Конституція України гарантує кожному громадянину право на самоврядування, управління місцевими справами. І коли голос кожного зіллється з багатоголоссям громади села, селища, міста, краю, його обов'язково почують і вже не зможуть знехтувати громадською думкою. Саме через органи самоврядування громадяни реалізують своє право брати участь у вирішенні питань місцевого значення, відстоювати інтереси своєї територіальної громади, тому що на них покладені відповідальні обов'язки цивілізованого узгодження та вирішення розбіжностей між інтересами держави та інтересами конкретної людини. Сьогодні все тільки для вас. На сцені духовий оркестр Буславської школи мистецтв, керівник відмінник освіти України Віктор Чедрик. Вперше в Україні, як і на нашій сцені, в інструментальному виконанні прозвучать три українські колядки. Нова радість стала, по всьому світу стала новина, та добрий вечір тобі, пане господарю. Зустрічайте!